Унікальні скульптури представника української діаспори зі Сполучених Штатів Америки Петра Капшученка подарувало Національному університету Острозька академія подружжя Раїси Маєвської та Олександра Михалюка. Вони відвідали академію 16 вересня. Ці двоє людей, привівши нам безсмертні твори скульптора Капшученка, проклали і собі шлях до безсмерті. Тому що от оце все, що ви бачите здебільшого, це все вже напрацювання пані Раїси. Американець українського походження Олександр Михалюк був близьким другом Петра Капшученка. Саме Михалюк є автором фоторепродукцій скульптур митця. Ви робите колосальну річ. Ви повертаєте творчість видатного скульптора в його рідну державу. Я думаю, що ви для нього теж робите величезну дяку, тому що він був в Україні, він встиг побувати в незалежній Україні. І він тільки там декілька скульптур своїх передав до Києва. А тепер його творчість повертається цілою колекцією. Вона збирається і представлена в постійній експозиції, не в фондах якогось музею, а в постійній експозиції. Тисячі людей щороку відвідують Острозьку академію. Тисячі. І всі вони можуть побачити тепер скульптури Петра Капшученка. І ми за це вам велике дякую не тільки від університету, а й від цієї України. Більшість переданих академії робіт скульптор подарував сім'ї Михалюків на свята. Руслана Маринич, Ольга Онищенко, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.